Уявіть, що ви вчинили злочин. Не було жодних свідків, жодних камер, жодних доказів. Тому ви абсолютно впевнені, що вас ніхто і ніколи не знайде. Раніше так би й було, але тепер ви вже програли. Ви програли в ту саму секунду, коли зробили це. Хоча ще навіть не підозрюєте про це. Адже ви залишили по собі слід, щось настільки звичне, що ви просто не звернули на нього уваги. Власне, ви залишаєте це всюди. На склянці води, на дверній ручці, на екрані свого смартфона. Ваш унікальний біологічний код. Сьогодні ми сприймаємо відбитки пальців як даність, але був час, коли вбивці могли вийти сухими з води, просто помивши руки. Це історія про те, як непомітні лінії на кінчиках наших пальців стали найстрашнішим кошмаром для злочинців, і як одна кривава драма в Аргентині назавжди змінила світ криміналістики. Різанина в Некочеа. У 1892 році в передмісті Некочеа сталася подія, яка прикувала до себе увагу всієї Аргентини. Хтось вбив двох маленьких дітей 6 та 4 років. Спочатку розслідування вів шеф місцевої поліції Гільєрмо Нуньєс, але не добившись результатів, він направив для розслідування іншого інспектора Едуардо Альвареса. У листі до шефа поліції Гільєрмо Нуньєса він так описував подію, яку йому довелося розслідувати. Злочин, скоєний ввечері 29 червня, стався у будинку родини Карабальо. У той час там перебувала лише дружина господаря Франціска Рохас та її діти Понсіано та Феліса. Вбивство було вчинене в кімнаті. Жертв знайшли у ліжку матері з перерізаним горлом. Сама жінка здавалася ледь живою, маючи не надто глибоку рану на шиї. Мати дітей Франціска Рохас, яка теж постраждала, але залишилась живою, звинувачувала у жорстокому нападі свого сусіда Рамона Веласкеса. За її свідченнями, він залицявся до неї, а потім спробував зґвалтувати. Коли спроба насильства не вдалася, напав на неї та її дітей. Справа здавалася розкритою, але Веласкес відчайдушно заявляв про свою невинуватість, і ніхто в окрузі не міг повірити, що він здатний на такий жах. Згодом Франціска змінила свідчення, заявивши, що Веласкес напав на них із лопатою, бо хотів відібрати дітей і віддати їх батькові, з яким у Франціски напередодні сталася серйозна сварка. Веласкеса затримали і піддали тортурам, примушуючи дивитися на тіла дітей. Зрештою, йому влаштували очну ставку з Франціскою, яка продовжувала без тіні сумніву звинувачувати його. У гніві вона кричала, що перед тим, як перерізати горло, Веласкес її побив. Однак на її тілі не було жодних слідів ударів. У ті часи це була класична практика, і зазвичай у таких випадках перемагав той, хто впевненіше говорив або мав кращу репутацію. До кінця 19 століття криміналістика була мало розвинена. Слідчі покладалися на 3 речі – свідчення очевидців, зізнання під тортурами або просто на свою інтуїцію. Поліція збиралася заарештувати невинного, і так би і сталося, якби інспектор Альварес не помітив деталь, яку раніше ніхто не сприймав серйозно. І зробив те, що назавжди змінило криміналістику. До криміналістики. Як же взагалі тоді поліцейські знаходили та ідентифікували злочинців до появи криміналістики як науки? Насправді це було дуже важко. Злочинці це знали і успішно цим користувалися. Рецидивіст міг скоїти крадіжку в одному місті, переїхати в інше та назватися іншим ім'ям. І для закону він ставав новою людиною з чистою біографією. Не було жодного надійного способу довести, що затриманий Джон – це той самий Джек, якого шукають за вбивство в іншому місті. Єдиним більш-менш науковим методом ідентифікації на той час була система Альфонса Бертільйона, французького поліцейського та юриста. Вона називалася антропометрією, хоча серед криміналістів її частіше називали Бертільйонаж. До речі, саме Бертільйон придумав робити фото злочинців з 2 ракурсів – у профіль і анфас. До цього поліцейські робили знімки, як їм заманеться. Злочинці могли бути у капелюхах, з нахиленою головою та у довільних позах. Бертільйон запровадив чіткі правила. Фото почали робити з фіксованої відстані, з однаковим освітленням та з однакових ракурсів.
Але повернемося до антропометрії. Метод полягав у тому, що поліцейські вимірювали різні частини тіла людини, наприклад, довжину середнього пальця, об'єм голови, розмах рук, довжину вух. Вважалося, що ці пропорції у дорослої людини не змінюються і є унікальними. Звісно, цей метод мав багато недоліків. Вимірювання треба було робити з ювелірною точністю. Варто було одному поліцейському помилитися на пару міліметрів, і картка з даними вже не відповідала особі. Це іноді створювало неабияку плутанину, чого тільки вартий випадок двох Віллів Вестів. У 1903 році до американської в'язниці Лівенпорт привезли нового в'язня, якого звали Вілл Вест. Все йшло за звичним сценарієм. Його повели до канцелярії, щоб зробити заміри за методом Бертільйона. Тюремний писар Мет Маклагрі почав вимірювати довжину його рук, об'єм голови та довжину пальців. Але коли він заніс дані до картотеки, стався збій системи. Антропометричні дані ідеально збігалися з параметрами людини, яка вже була в базі. Писар запитав Вілла, чи той бував тут раніше, на що в'язень спокійно відповів, що ніколи в житті не сидів за ґратами. Тоді Маклагрі дістав архівну картку на ім'я Вільяма Веста. З фотографії на нього дивилося обличчя, яке було дуже схоже на чоловіка, що стояв перед ним. Ті самі риси обличчя, той самий погляд і фактично те саме ім'я. Ситуація виглядала так, ніби в'язень нахабно бреше в очі, намагаючись приховати своє минуле. Але правда виявилася значно дивнішою. Коли писар уважніше вивчив документи, він з'ясував, що той самий Вільям Вест зараз ніяк не може стояти в канцелярії, бо він уже 2 роки як сидить у цій самій в'язниці, відбуваючи довічне за вбивство. Обох Вестів вивели в коридор і поставили поруч. Двоє чоловіків, які не були родичами, виглядали як близнюки. Система Бертільйона, яка вважалася вершиною тогочасної науки, дала збій. Вона просто не змогла їх розрізнити. Якби це не помітили, новоприбулому Віллу могли б спокійно приписати чуже вбивство, а справжній злочинець міг би колись вийти на волю під іншим іменем. Саме тоді тюремники вирішили спробувати нову методику, яку сам Бертільйон всіляко зневажав і вважав зняття відбитків пальців дурною та брудною справою. І це спрацювало. Попри неймовірну зовнішню схожість, візерунки на їхніх пальцях були зовсім різними. Цей випадок став моментом істини для криміналістики. Стало зрозуміло, що єдиний спосіб не помилитися – це дивитися не на обличчя, а на кінчики пальців. Перші спроби. Вільям Гершель і Генрі Фолс. У другій половині 19 століття, коли європейські детективи все ще шукали злочинців за формою черепа або покладалися на сумнівні свідчення очевидців, двоє людей у різних куточках планети почали помічати те, що весь світ ігнорував тисячоліттями. Одним з них був Вільям Гершель. Він не був науковцем чи детективом, а працював звичайним британським чиновником у Бенгалії. У той час Індія була величезною британською колонією, і адміністративний апарат імперії намагався тримати там усе під суворим контролем. Проте Гершель зіткнувся з проблемою, яку не міг вирішити. Справа в тому, що місцеві жителі, користуючись тим, що для колоніальної адміністрації всі вони виглядали на одне обличчя, постійно обманювали систему. Вони підробляли підписи на державних документах, щоб отримати військові пенсії за померлих родичів, або просто кілька разів приходили за виплатами, щоразу називаючи інше ім'я. Гершель розумів, що традиційні підписи тут не працюють, бо їх занадто легко сфальсифікувати. Але одного разу він помітив, як місцеві бізнесмени змащували долоні фарбою і ставили відбиток на папері, таким чином підписуючи документ. Це була давня східна традиція, до якої люди ставилися з особливим трепетом, майже як до релігійного обряду, адже вважалося, що такий підпис неможливо заперечити перед богами. Гершель вирішив скористатися таким ставленням до відбитків для боротьби з шахрайством і почав вимагати від усіх, хто підписував офіційні папери, залишати відбитки пальців або цілої долоні. Спочатку це був лише спосіб залякати потенційних шахраїв, але з часом Гершель почав помічати дещо дивовижне. Він став збирати ці відбитки та порівнювати їх протягом багатьох років. Виявилося, що малюнок ліній на шкірі людини абсолютно не змінюється з часом.
Він порівнював відбитки однієї й тієї ж особи, зроблені з різницею у 20 років, і візерунки залишалися ідентичними попри старіння чи фізичну роботу. Він усвідомив, що тримає в руках ідеальний інструмент ідентифікації. Але попри це відкриття, Гершель залишався бюрократом, а не криміналістом. Для нього ці лінії на шкірі були лише надійним способом впорядкувати папери в колоніальній адміністрації та припинити крадіжки з бюджету. Він навіть не думав про те, що за допомогою них можна розкривати вбивства або ловити небезпечних злочинців. Його ідея так і могла б залишитися частиною індійської канцелярії, якби не інший чоловік, який подивився на відбитки очима справжнього науковця. В Японії до того ж самого відкриття наближався шотландський лікар Генрі Фолс. Він працював місіонером у Токіо і завідував тамтешньою лікарнею. Але у вільний час захоплювався археологією. Одного разу, допомагаючи своєму американському колезі на розкопках давньої японської стоянки, Фолс звернув увагу на черепки старого глиняного посуду. На багатьох із них чітко виднілися відбитки пальців гончарів, які виготовляли ці речі тисячі років тому. Це настільки вразило лікаря, що він почав вивчати руки всіх людей навколо – своїх пацієнтів, друзів і навіть студентів. Щоб перевірити, наскільки стійким є цей малюнок, Фолс вдавався до експериментів. Він здирав шкіру на кінчиках пальців своїх помічників наждаком або припікав її кислотою. Щоразу, коли рани гоїлися, візерунок відновлювався в первісному вигляді, до останньої рисочки. На відміну від Гершеля, лікар Фолс відразу побачив у цьому ключ до розкриття злочинів. І невдовзі доля підкинула йому шанс перевірити теорію на практиці. У лікарні, де він працював, хтось переліз через білу стіну і вкрав медичний спирт, залишивши на поверхні брудний відбиток долоні. Поліція затримала підозрюваного і вже була готова закрити справу, але втрутився Фолс. Він порівняв відбитки затриманого зі слідами на стіні і заявив, що це зовсім різні люди. Коли згодом затримали іншу людину, лікар знову провів порівняння і вказав на справжнього крадія. Натхненний успіхом, Фолс вирішив, що його відкриття має стати світовим надбанням. Він навіть написав листа Чарльзу Дарвіну, сподіваючись, що той підтримає його ідею. Але Дарвін на той час був уже дуже старим і хворим, тому він просто переслав цей лист своєму кузену Френсісу Гальтону. Коли ж Фолс звернувся до британського Скотланд-Ярду, пропонуючи впровадити дактилоскопію для ідентифікації злочинців, він зіткнувся лише з байдужістю. Місцеві чиновники просто висміяли його ідею, назвавши її фантазіями шотландського лікаря, які ніколи не замінять перевірену систему вимірювання тіла Бертільйона. Генрі Фолс повернувся до Британії, де прожив решту життя в забутті, так і не отримавши визнання, на яке заслуговував. Наукове підтвердження. Френсіс Гальтон. І ось тут у нашій історії з'являється людина, яка нарешті змогла науково підтвердити ці спостереження. Це був вчений Френсіс Гальтон, двоюрідний брат Чарльза Дарвіна. Отримавши листа від Фолса з Японії, спочатку Гальтон поставився до ідеї скептично. Як і більшість тогочасних науковців, він був прихильником системи Бертільйона і вважав, що вимірювання тіла – це найнадійніший шлях. Але почавши вивчати відбитки, він занурився в це з головою. Гальтон підійшов до справи як математик. Він хотів знайти відповідь на головне питання – яка ймовірність того, що у двох різних людей можуть бути однакові візерунки на пальцях. Гальтон зібрав величезну базу даних і почав вираховувати шанси. Його висновки приголомшили науковий світ. Він довів, що ймовірність існування двох ідентичних відбитків становить приблизно 1 до 64 мільярдів. Враховуючи кількість людей на планеті, це означає, що кожен з нас має на руках абсолютно унікальний візерунок, який природа ніколи не повторює. Але він пішов ще далі. Гальтон довів другу критично важливу річ. Всі ці візерунки не просто унікальні, вони ще й абсолютно незмінні. Вони з'являються у дитини ще в утробі матері і залишаються такими ж до самої смерті, а іноді і певний час після неї. Жодні хвороби, вік чи важка праця не можуть змінити цей природний малюнок. У 1892 році, саме в той рік, коли в Аргентині розслідували справу в Некочеа, Гальтон публікує свою фундаментальну книгу «Відбитки пальців».
В ній він вперше виділив основні типи візерунків, які криміналісти використовують і сьогодні: дуги, петлі та завитки. Завдяки Гальтону відбитки отримали науковий фундамент. Проте залишалася одна велика проблема. Навіть якщо ми знаємо, що відбитки унікальні, як знайти один потрібний серед тисяч інших? Якщо у вас є відбиток з місця злочину, вам довелося б вручну переглядати тисячі карток у пошуках збігу. Потрібна була якась система сортування, і саме в цей момент ми знову наближаємось до різанини в Некочеа. Система. Поки в Лондоні Френсіс Гальтон вираховував ймовірності, на іншому кінці світу, в аргентинському місті Ла-Плата, за цією роботою уважно стежив виходець із Хорватії на ім'я Хуан Вучетич. Він не був вченим, а працював звичайним службовцем у поліції. Проте Вучетич мав одну особливість – він був фанатом статистики та обожнював нові технології. Коли йому до рук потрапила стаття про дослідження Гальтона, він одразу зрозумів, що це назавжди змінить правила гри. Але була одна величезна проблема, яку Вучетич побачив миттєво. Навіть якщо ви знаєте, що відбитки пальців унікальні, як знайти потрібний серед десятків тисяч інших? Ви б могли мати відбиток вбивці у своїй базі, але щоб знайти його вручну, довелося б витратити роки. Вучетич вирішив упорядкувати цей хаос. Він розробив систему класифікації, яку спочатку назвав іконофалангометрія, хоча згодом змінив назву на простішу – дактилоскопія. Він вигадав спосіб, як перетворити візерунки пальців на короткий код із літер та цифр. Він розділив усі можливі візерунки, які існують в природі, на 4 прості групи – дуги, завитки, внутрішні петлі та зовнішні петлі. Для великих пальців він використовував літери, а для всіх інших – цифри. Тепер кожен підозрюваний мав свій унікальний номер, за яким його картку в архіві можна було знайти за лічені хвилини. Вучетич був настільки впевнений у методі, що переконав поліцію Буенос-Айреса почати збирати відбитки всіх затриманих. І саме в цей момент, коли його система тільки-тільки почала проходити перші випробування, прийшли жахливі новини з Некочеа. Різанина в Некочеа. Для розслідування вбивства дітей у Некочеа відправили інспектора Едуардо Альвареса. Він був не лише досвідченим детективом, а одним із найталановитіших учнів Вучетича. Приїхавши на місце, Альварес побачив картину, яка здавалася очевидною. Мати Франсіска Рохас у сльозах звинувачувала сусіда Веласкеса. Поліція вже була готова закрити справу, але Альварес відчував, що щось не сходиться. Свідчення жінки здавалися надто театральними, а сусід, попри всі звинувачення, мав тверде алібі. Інспектор почав сантиметр за сантиметром оглядати будинок. На дверному косяку кімнати, де сталася трагедія, він помітив невелику буру пляму. Це був чіткий кривавий відбиток великого пальця правої руки. У той час, як інші детективи просто зафіксували б це в протоколі і пішли далі, Альварес дістав пилку і просто вирізав частину дверної рами разом із цим відбитком. Повернувшись у відділок, він зробив те, що до нього не робив ніхто в історії криміналістики під час розслідування вбивства. Він попросив Франсіску Рохас залишити відбитки її рук на папері, використовуючи звичайну друкарську фарбу. Поклавши поруч фрагмент дверей і свіжий зразок відбитка матері, він побачив, що кожна лінія, кожна петля і кожна дрібна рисочка на кривавому сліді ідеально збігалися з візерунком на правій руці Франсіски. Коли жінку привели до кабінету і показали їй цей доказ, вона зламалася. Мати зізналася, що сама вбила дітей, бо її коханець не хотів одружуватися з жінкою, яка вже мала родину. Потім вона сама нанесла собі рану на шиї, щоб прикинутися жертвою, і вигадала історію про сусіда. Таким чином, Некочеа назавжди увійшло в історію як місто, де вперше відбитки пальців офіційно відправили вбивцю за ґрати. Від картотек до смартфонів. Після успіху в Аргентині дактилоскопія блискавично витіснила антропометрію Бертільйона, ставши стандартом у всьому світі. Сьогодні відбитки пальців настільки міцно увійшли в наше життя, що ми перестали це помічати. Щоразу, коли ви торкаєтесь сенсора на своєму смартфоні, щоб його розблокувати, ви ідентифікуєте себе тим самим способом, який колись допоміг розкрити вбивство в Некочеа. Хоча замість фарби тепер працюють лазери та ультразвук.
Дякую за перегляд, друзі. Якщо вам було цікаво, поділіться цим відео у своїх соцмережах. Також дякую спонсорам каналу за підтримку. І раз ви вже тут, рекомендую подивитися одне з моїх минулих відео про 5 міських легенд, які насправді виявилися правдою. Переходьте за підказкою або за посиланням в описі. Побачимось там.